Слава Ісусу Христу! Вас вітають редемптористи з Івано-Франківська. Сьогодні відповідаємо на питання, чи кредити є гріхом. Отже, найперше, трошки візьмемо глибше, бо мова йде не тільки про самі кредити, а про гроші. І що цікаво, що в Святому Письмі слово «гроші» згадується 2000 разів, а слово «молитва» згадується всього-навсього 500 разів. І є дуже багато моментів про те багатство різними мовами, якщо перекладати з грецької, з арамейської, там також різні часами трохи значення, але основна суть кредитів – це є в тому, що не можна їх брати, якщо це є те, на що ми собі не можемо дозволити. Потрібно, згідно Святого Письма, жити по своєму достатку і не зазіхати на чуже. В Старому Завіті, в заповіді Мойсея закликають задовільнятися тим, що маєш. І в книзі Виходу, 20 розділ, 17 вірш, ми читаємо таке: «Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого». Отже, кожен з нас має обходитися тим, що має. З однієї сторони, з другої сторони також в Новому Завіті вже є таке поняття, як «коли тебе просять, то дай», не чекаючи назад повернення або не беручи відсотків. Тому з однієї сторони кредити – це є гріх, з другої сторони кредити дозволені. Чому є гріхом? Тому що коли ми хочемо взяти забагато, чи коли ми беремо те, що ми потім фізично не можемо відробити, або, наприклад, щоб відробити якийсь кредит, люди починають працювати по 19 годин на добу, по 18, чи 4-5 роботів набирають, щоб повернути чи виплатити якийсь кредит, то це є гріхом, бо людина автоматично, стараючись заробити щось, губить своє здоров'я, те, що є цінніше. І збагачення як такого насправді не відбувається, бо потім це все віддають на лікарства. Це я свідком такого був неодноразово, коли був на різних служіннях, чи також в Португалії, там такі історії я спостерігав не раз. З другої сторони, дозволено, якщо людина знає, що вона може це повернути. Або так, як є система така європейська, що ти живеш постійно в кредит. Ти маєш зарплату 1000 євро, і в тебе хата кредит 300 євро, машина кредит 100 євро, і ти ще маєш на прожиття. Тому це є дозволено, але це так, щоб ми собі розуміли. Тому стараємося десь розраховувати на свої сили і не набирати забагато, щоб не попадати в це коло. Бо також кредити, вони вміють дуже сильно затягнути, і люди дуже часто, беручи наступний кредит для того, щоб погасити попередній. Євангелист Матей каже в 5 розділі, в 42 вірші: «Хто просить тебе, то дай йому, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього». Тобто ми не маємо втікати і ховатися від тих людей, справжніх християн, які постійно просять. Але знову ж таки, по-друге, християнин дає в борг, то не чекає відсотків. І євангелист Матей далі продовжує в 6 розділі, 34-му. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить твоєї турботи. Бо ми можемо позичити і чекати з дня на день, щоб нам віддали. То важливо є десь так само бути терпеливими, коли ми вже пішли на зустріч людині, коли ми комусь допомогли, бо є різні ситуації, то так само не брати відсотків і витерпіти цей час. Я думаю, що з цього достатньо, і на наступних зустрічах ще про інші питання поговоримо.